роздав гектари лісових угідь приватним компаніям і намагався приховати цей факт. Олександр Скакун в останні дні на посаді виконуючого обов'язки голови Харківщини передав приватним структурам кілька земельних ділянок в рекреаційних зонах. Подробиці у сюжеті. Спроба Олександра Скакуна уникнути розголосу щодо його розпоряджень про розподіл рекреаційних угідь на Харківщині провалилась. Попри відсутність у відкритому доступі документів, антикорупціонери з'ясували, що 13 грудня чиновник, перебуваючи останні дні на посаді виконуючого обов'язки голови області, передав приватним компаніям більше 10 гектарів лісових угідь практично в курортній зоні області. Це Вовчанське господарство лісове, там Хотім Лянська сільська рада, ну, старий Салтів, там біля старого Салтова, фактично старосалтівське лісництво, яке фактично в користуванні Вовчанського лісового господарства. Так, одна з фірм отримала у користування на 49 років рекреаційні земельні ділянки площею понад 8 гектарів. Крім того, ще три розпорядження підряд були підписані щодо передачі сумарно 3 гектарів лісових земель приватному підприємству, афілійованому з нинішнім керівником Вовчанського лісового господарства. Така схема довгий час у Харкові вже не працювала і не було. У антикорупціонерів та інших представників громадськості виникає чимало питань стосовно дій Скакуна. На яких підставах саме ці фірми отримують в оренду довгострокову, там на 49 років, землю? Чому не публікуються ці розпорядження? Чому вони намагаються приховуватися? Ось це виникає питання. Ці запитання залишаються без відповіді. Олександр Скакун жодним чином їх не коментує і не спростовує. Нагадаємо, що раніше прізвище Олександра Скакуна неодноразово згадувалось у резонансній справі з нелегальним нафтопереробним заводом неподалік Харкова. Чиновника підозрювали в імовірних зв'язках із злочинним бізнесом та можливому кришуванні. Адже рідний брат Скакуна був співвласником фірми «Бітоксід», яку звинувачували у виготовленні фальсифікованих паливно-мастильних матеріалів. За інформацією податкової служби, збиток державі від діяльності зазначеної фірми склав близько півмільярда гривень. Згодом брат Скакуна переписав свою частку бізнесу на родича, та фірма із сумнівною репутацією залишилась у власності родини. Що стосується паливних і нафтопродуктів в Харківській області, у мене є така інформація, що Служба безпеки України власне блокувала діяльність підпільних виробників бензину і дизпалива, які завдали збитків державі більш як на 5 мільйонів євро. Що стосується міста Мерефа і фірми «Бітоксид», яку власне пов'язують з вами, пов'язують з вашою родиною. І наскільки я розумію, раніше співвласником на 50% цієї фірми був ваш рідний брат. Ну або підтвердіть, або спростуйте цю інформацію. Юрій Скакун, але пізніше ці 50% переписали на батька вашої дружини, на Константина Кузьменка. Чи, власне, так виглядає боротьба з виробництвом контрафактного палива? І як ви можете це прокоментувати? На запитання про боротьбу із тіньовим бізнесом Олександр Скакун лише виправдовувався, мовляв, до справ рідного брата немає відношення. Щодо тієї фірми, що ви сказали вище, то я не можу коментувати цього, бо я не займаюся ніяким бізнесом, це раз. В мене є дійсно сім'я, в мене є брат, який займається якимось бізнесом. А ви не знаєте, яким бізнесом займається? Чи цим, чи іншим, це його особисті справи. Отже, сам відношення нібито не мав, але і не заважав сумнівним оборудкам. Не намагався викорінити Олександр Скакун і інші можливі правопорушення. Так, в області в період його виконання обов'язків губернатора перетворилася на формальність боротьба із корупцією. В обладміністрації залишилася незатвердженою відповідна обласна програма, а її обговорення відбувалось лише для галочки, говорять авторитетні борці з корупцією, яких, до речі, до підготовки документу чомусь не залучили. І не брали, власне, з того, що ті реальні речі, які ми могли би запропонувати, вони, ну, ми впевнені, вони б не були виписані. А приймати участь в декларативному обговоренні програми я не бачу. Світлана Сухомлин, Дмитро Позняков, вечірні новини.